Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua. І сьогодні в нас на огляді будуть LED-лампи K5 від компанії Kaizen. Це досить компактні LED-лампи з вбудованим драйвером, але тим паче вони забезпечують досить непогану яскравість і також мають непогану конструкцію. В лампах використовуються дуже потужні світлодіоди, для яких потрібна і потужна система охолодження. Деякі з цих елементів ми бачимось на передньому та на бокових торцях лампи. Це такі мідні трубочки, які проходять ось тут навколо світлодіоду, для того, щоб краще відводити тепло і забезпечити нормальну стабільну роботу ламп. Тепло в нас розсіюється за допомогою кулера. Він має щось такі захисні грилі для того, щоб тут мінімізувати механічний вплив і щоб у нас кулер не зламався від механічного впливу. Корпус лампи виготовлено з алюмінію і також з алюмінію виготовлено цоколь лампи. Він з'ємний, але ось тут конструкція цоколя така, що немає фіксації, тобто він обертається навколо своєї осі і знімається. Упора для цоколя не передбачено і єдиний елемент фіксації – це ось цей силіконовий ущільнювач. Відповідно, поки цей ущільнювач новий, ми говоримо про те, що цоколь більш-менш надійно тримається. Але коли ущільнювач з часом почне трішки там деформуватись, усихати, змінювати свій там розмір, діаметр, є ризик того, що цоколь почне у нас трішки люфтити. Тому ось така конструкція фіксації цоколя з різноманітними ущільнювачами особисто мені не до вподоби, хоча я можу і помилятись. Далі ми бачимо тут дріт живлення, він під'єднаний до лампи через проставочку, передбачена додаткова захисна ізоляція, тобто тут взагалі ніяких зауважень немає, все чудово. Ну і нарешті стандартна контактна група під H7 лампу. Відповідно, можна зазначити, що в конструкції цих ламп є якісь такі невеличкі недоліки, але з іншої сторони це не топові лампи від даного виробника, це такий середній ціновий сегмент і відповідно десь на чомусь довелось економити і застосовувати якісь більш дешеві конструктивні рішення. Тому, в принципі, ось такий момент має місце бути, але найголовніше в LED-лампах це те, як вони світять. І зараз ми будемо тестувати їх характеристики. При напрузі 13,8 вольт лампи споживають 1,8 ампер, їх потужність 25 Вт і світловий поток 2108 люмен. Ефективність 86 люменоватт, колірна температура 5952 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас навіть трішки виріс струм до відмітки 1,85 ампер. Потужність також підросла до 25,5 ампер, але світловий поток все ж таки впав, хоча не суттєво. Тобто різниця між поточним і початковим результатом в нас склала тут всього-навсього 88 люмен. І, як на мене, показник 2020 люмен при потужності 25 Вт дуже-дуже непоганий. Також ми бачимо непогану ефективність 77,5 люменоватт. Ну і колірна температура більш-менш стандартна для LED-ламп 6110 Кельвін. Відповідно, що стосується конструкції лампи в плані електроніки, тут же можна сказати, що все прекрасно. І це в першу чергу видно по ефективності ламп, тобто 2000 люмен з 25 Вт потужності – це хороший показник. І, по-друге, це видно по стабільності роботи. Тобто показники після прогріву ламп майже не відрізняються від показників, які ми отримуємо під час вімкнення лампи. Це свідчить лише про те, що в лампах правильна електроніка і правильно підібрані всі компоненти. Далі встановлюємо лампи в лінзу і дивимося, як вони світять. По світловій плямі все виглядає досить непогано. Нормальна лінія термінатора, рівномірна м'яка заливка світлом світлової плями. І, в принципі, на чорно-білому знімку ми також бачимо відсутність паразитних плям вище лінії термінатора. Відповідно, можемо вже констатувати, що геометрія
світлотіньової межі тут абсолютно нормальна, і також візуально ми бачимо, що світлова пляма яскрава і рівномірно наповнена світлом. Тобто лампочки візуально більш-менш нормально сфокусувались в лінзі і забезпечують нас яскравим якісним світлом. Але нам ще потрібні якісь додаткові цифри для того, щоб ми змогли порівняти ці лампи з лампами з минулих тестів. Тому зараз візьмемо люксметр і проведемо контрольні заміри. В контрольній точці 1 ми бачимо 786 люкс, точка 2 – 585, точка 3 – 857, точка 4 – 590, точка 5 – водій зустрічного авто – 44, точка 6 – узбіччя – 200. 4 люкс, і вище лінії термінатора в нас показник тримається в межах від 20 до 30 люкс. І це на дистанції 4 метри. Також відсутність засліплюючого фактора видно по наступному спостереженню. Я зараз стою навпроти фари майже впритул на дистанції 4 метра. Можу спокійно на неї дивитись і видно, що в зоні мого обличчя, в зоні очей немає ніяких паразитних променів, плям або ще якогось світла. Все світло сконцентровано нижче лінії термінатора, яка якраз ділить мій тулуб на дві частини. Тобто нижня частина тулуба і весь простір знизу нижче лінії термінатора добре освітлюється, а зверху вище лінії термінатора ми бачимо суцільну темряву. Почнемо наше порівняння з звичайними галогенками, і тут одразу виникають питання. Наприклад, лампи від Kaizen в лінзі в контрольній точці 1 мають освітленість 786 люкс, в той час як звичайні галогенки 750 люкс. Відповідно, майже однаковий результат. Але в контрольній точці 2 і в контрольній точці 3, ну і також в контрольній точці 4, ми бачимо, що LED-лампи набагато яскравіші від галогенок. Відповідно, можна говорити про те, що, в принципі, на дальній дистанції ось ці лампи будуть світити так само якісно, як галогенки, але ближню дистанцію, а також ліворуч і праворуч від автомобіля, лампи від Kaizen будуть освітлювати краще. Тобто це історія не про те, як зробити якесь там ультраядюче світло, яке буде виїдати всім очі. Це все ж таки історія про те, як покращити світло галогенок, не збільшуючи освітленість на дальній дистанції, а навпаки збільшити освітленість і вирівняти її в усій світловій плямі. Контрольна точка 5 – це умовно у нас водій зустрічного авто, тут показник невисокий, 44 люкс, галогенка в лінзі дає 11,5 люкс. В принципі, різниця суттєва, але що 11 люкс, що 44 люкс на там, дорозі майже ні на що не впливають. Будь-який ліхтар освітлення дороги буде світити набагато яскравіше, ніж ось ці там 15, 11 або 44 люкс. І ліхтарі на дорозі нікого чомусь не сліплять. І нарешті контрольна точка 6. Тут у нас галогенки видають 285 люкс, в той час як LED-лампи 204. Тобто галогенки, можливо, навіть трішки краще освітлюють узбіччя. І далі подивимось на наших фаворитів. Це LED-лампи, які за весь час тестів саме в лінзі продемонстрували найкращі показники. Тут у нас ще дві лампи. Це Ideal F19. Вони, як ми бачимо, в контрольній точці 1 дають 1620 люкс, ну і також по іншим контрольним точкам показники більші за 1000 люкс і приблизно в 2-3 рази більші, ніж у ламп Kaizen K5. І наш поки що лідер, лампи, які ніхто не зміг перемогти, це OLED STR3. Тут ми бачимо показники ще вищі, ніж у Ideal. Тому, в принципі, якщо ми орієнтуємось на якісь найяскравіші результати, то це можуть бути лампи OLED XH7 STR3.
Це можуть бути лампи IDL F19, і ще у нас були такі лампи в минулих тестах InfoLight S3 і Mi Shi потужністю 50 Вт. В принципі, вони також контрольні точці 1, демонструють показник приблизно в 1600 люкс, що для лінзи дуже непогано. І на прикладі з лампами Kaizen K5 ми в цьому також переконались. В принципі, самі по собі лампи K5 дуже непогані, 2000 люмен, але лінза в нас це така безжалісна істота, яка просто майже наполовину одразу зрізає світловий поток, і тому навіть найяскравіші лампи в лінзі демонструють не найкращі показники. Ну, така особливість лінзованої оптики. Також хочу зауважити, що це не перший тест моделі K5. Ми раніше тестували ці лампи, але в А4 цоколі і в рефлекторній оптиці. Зазвичай А4 лампи в нас менш яскравіші, ніж H7, але в рефлекторі, наприклад, ось ця сама модель в А4 цоколі продемонструвала показник приблизно десь 2500-2600 люкс. В той час, як в лінзі, ми бачили показники менші. Тому ось ці лампи можна також розглядати для рефлекторної оптики. В рефлекторі вони будуть світити досить яскраво, і в рефлекторній оптиці немає якихось елементів, які будуть зрізати світловий поток. Тому мені здається, що ось К5 серія, вона все ж таки більше підійде для рефлектора. А для лінзи потрібно вже обирати більш потужні, більш яскраві варіанти, які навпаки в рефлекторі можуть сліпити. А в лінзі якраз ось цієї надпотужності вистачить на те, щоб трішки віддати лінзі, і все інше лишилось вже на дорозі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!